Значит, сині Звичайківської, Червоної, йдуть два старих коліта. Новий коліт, який вже десь покупували. Оце зелене йде на сучасний, новий коліт, який має приймати, замінити це. Всі вони йдуть на глибині від 4 до 7,5 метрів. Це всі коліт. Значить, отут, на рівні Некрасівської, оці старі колектори, вони вже заведені новий. Нам не вистачило півтора місяця. Ми мали отут в районі вулиця Котика старі колектори завести в цей новий заведення. Але підсільні злили, які були пару тижнів назад, це оцей колектор, напротив нашого дому, десь дав Котика. Як воно мало виглядати? Ми мали отут підключитися, потім затампонувати цей старий колектор, тобто золотим бетоном, і пустити трамвай. І це мало бути відбутися першим декаді серпня. Але буквально там пару тижнів ми побачили, що підтікає. Тому поки ми тут не підключимо старі колектори, є ризики, що сюди заходити не можна, тому що від трамвай буде йти вібрація, і треба тут ще йде до подачі води, каналізація сюди. Зараз шукаємо проєктне рішення, щоб отут не доходи перейти, а отут проявилось Круп'янське, щоб тут переключити оці колектори. Якщо ми знайдемо таке рішення, ми відкриємо цю вулицю в вересні. Якщо ми будемо чекати до котика, це може бути жовтим. Це вам вся інженерно-технічна правда. Я додам, отут, щоб зрозуміти, оскільки як дорога побудована, іде, отак в розрізі, якщо ми беремо дорогу, отак котлован, да, от ідуть ці три кілометри новий і два там старих, отут така бетонна подушка, отут ідуть рейки. І отут один з них став протікати, ми поки що не знаємо, який. І зрозуміти, тут просто протікає, і отут вхідник просів, чи тут є порожнеча. Для того, щоб не розбирати цю конструкцію, ми вийшли на фірму, маємо підписати договір, яка сучасною методами ехолокації покаже нам, чи є тут пустота, чи ні. Це так само ми маємо перевірити. Якщо там є пустота, тоді ми десь будемо скривати, ну не все розбирати, а десь просвергувати, заливати бетоном ці пустоти і заповнювати. Щоб десь через рік, через 5, через 10, щоб не просіло. Якщо підтвердиться, що тут все нормально, значить все нормально. Але це питання переключення старих колекторів. Нам не вистачило півтора місяці, щоб їх переключити в районі вулиця Котика, вони топануються там навіть. Просто справа в тому, що хтось дехто розуміє, що це окремо з вулиці Круп'янської. З цих бічних вулиць і тут все воно йде в цей колектор. Вони пов'язані. Не можна розглядати дорогу без підземних робіт, без інженерії. Не дорога нас тримає. Нас тримають кольцеві, звичайно, старі кольцеві, які ну, трошки не вистачило кожна півтора місяця, що ми зробили і її десь затампонували. Під ці сильні злили, десь продавило отут в цьому районі, або цей колектор дав трошки протікання. Ми маємо перевірити, що там все нормально, ехолокацію перевірити тут, тут переключити ці серколектори, заливаємо бетоном, тоді пускаємо трохи.